Поліція розслідує обставини вбивства чоловіка, знайденого на вулиці Набережній. Опалювальний сезон у Миколаєві розпочнеться в четвер, 31 жовтня. Добрий день, в ефірі новини на Йому Миколаїв. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Сьогодні вранці в Миколаєві на вулиці Набережній перехожі знайшли тіло 29-річного чоловіка. Інформацію підтвердила речниця Нацполіції Олена Бережна. Це відео Національної поліції. Тіло чоловіка знайшли на Верхній Набережній, неподалік пам'ятника Фалєєву. Зранку там працювали експерти та кінологи. Особу загиблого поліція вже встановила. Сьогодні близько 7 ранку на вулиці Набережній у центральному районі Миколаєва було знайдено труп чоловіка. Виїздом на місце події експерт встановив, що у чоловіка численні ножові поранення спини та травма голови. Наразі тіло направлено на судово-медичну експертизу, яка встановить цю причину смерті. Порушено кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України, умисне вбивство. Ніна Булах, Вікторія Чернявська, Ігор Чорний, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. З 31 жовтня в Миколаєві розпочнеться опалювальний сезон. Таке рішення сьогодні ухвалили на апаратній нараді міськвиконкому. Конкретно цілодобово взяли на контроль стан мереж, заповнення і так далі. Значить, запланували четвер, да, четвер плануємо пробні пуски і далі там будемо дивитися. Директор комунального підприємства «Миколаївоблтеплоенерго» Микола Логвінов каже, підприємство може дати тепло вже 30 жовтня. Сьогодні запускається ще 9 котелень. Щодо розриття, було 2 розриття, уже повністю їх відпрацювали. Ті, що біля прокуратури на вулиці Спаській. В принципі, підприємство готове. Ми чекаємо на команду. Головний інженер ТЕЦ Федір Шевченко говорить, що на їх мережі виявлені дефекти. Вікторія Чернявська, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Ми зв'язались із прес-службою приватного акціонерного товариства «Миколаївська теплоелектроцентраль». Прокоментувати погодились після обіду. Детальніше про це дивіться у наступних випусках новин. Високоточна стрільба з пневматичної зброї, мистецтво маскування, стрільба по рухомій мішені. В Миколаєві відбувся Кубок Товариства сприяння оборони України зі снайпінгу. Ахмет Валяєв представляє Одеську організацію Федерації військово-спортивного хортингу. Він вперше бере участь у змаганнях зі снайпінгу. Хлопець зацікавлений в тому, щоб такі змагання відбувалися в Одеській області. Нам дуже подобається, тому що тут є багато тематик, як маскування, стрільба по мішеням та снайпінг. Кожен чоловік повинен якось справлятися з гвинтівкою та мати якісь тактичні прийоми. Під час стрільби з пневматичної зброї по мішені біля кожного стрілка знаходиться партнер команди. Кожен стрілок має по 5 пострілів. Хлопці на рубежі отримують вказівки від судді змагань. Учасники змагань зі снайпінгу також стріляли по рухомій мішені. Стрілок міг зробити лише 2 постріли у цій дисципліні. Сухі гілки дерев, трава, ґрунт – усе це використовували учасники змагання під час маскування місцевості. Керівник Миколаївської організації Федерації військово-спортивного хортингу «Вимпел» Сергій Учень каже, такі змагання у Миколаєві відбуваються вперше. Дивіться, є таке поняття як снайпер, да? Це люди, які володіють вправно влучною зброєю на далекій відстані. Снайпінг – це мистецтво, пов'язане з цією справою. Просто стрільба на далекій відстані – це лише одна із складових, із ключових, тому що до поняття снайпінгу відноситься належне маскування, вибір позиції, переміщення, зв'язок, розуміння команди. Захист вітчизни – це найпочесніший обов'язок кожного громадянина. Ми переслідуємо те, що ми маємо змогу зібрати і дітей, і дорослих, які об'єднані спільною справою. Це захист нашої вітчизни. У змаганнях взяли участь 8 команд з Одеської, Миколаївської та Херсонської областей. Перше місце зі снайпінгу посіяв Миколаївська організація Федерації військово-спортивного хортингу «Вимпел». Друге місце посіяв Одеська організація Федерації військово-спортивного хортингу. Третє місце у Миколаївській організації Федерації військово-спортивного хортингу «Вимпел-1». Олександр Гресь, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. 18 дитячих команд, серед яких дві дівочі, зустрілися на центральному міському стадіоні.
Турнір присвячений 111-річчю миколаївського футболу. Олег Фомін – один з чотирьох хлопців, якого визнали кращим гравцем турніру. Він забив два голи на цьому турнірі. Олег має своїх футбольних кумирів. У мене їх чотири – це Едуардо, Фред, Неймар і Хамес Родрігес. А скажи, будь ласка, що тобі найбільше всього подобається? Удар, техніка, скорість, перемога, перше місце. Що моя команда зайняла перше місце, оце саме головне. Тренер Березнегуватської дитячо-юнацької спортивної школи Юрій Блоха взяв на цей турнір 12 юних футболістів. Тренер ділиться враженнями від турніру. Перша гра у нас відбулася з командою Чакова. Враження дуже гарні. Хлопці старалися. Видно, що з останніх сил намагалися вигризти перемогу. Але футбольне щастя було на рівні на тій половині. То бойова нічия нульова, закономірна. На цьому турнірі грали також жіноча команда міста Миколаєва «Спартак Оріон» проти збірної Миколаївської області. Дівчата грали два тайми по 25 хвилин. Футболістки з Миколаївщини вже на перших хвилинах повели у рахунку. Захисниця місцевої команди Руслана Левченко говорить, найголовніше, що матч між дівчатами минув без травм. Насамперед, матч після того, щоб показати, що в Миколаївській області є жіночий футбол, і те, що він добре розвинутий, і просто довести людям, що футбол – це не тільки чоловіча гра. Зараз в Україні дуже подобається Олександр Зінченко. Це зірець того, щоб працювати над собою. А в цілому в світі це, я як захисник кажу, що це Серхіо Рамос. Голова Федерації футболу Миколаївської області Олександр Пасічний говорить про історію появи футболу на Миколаївщині. Перший матч був зіграний, це були англійські моряки проти миколаївських хлопців. І це було в пресі вперше, в 1908 році був перший матч офіційно, і ми вважаємо це датою народження миколаївського футболу. Сьогодні фестивальний такий, будуть виділені кращі гравці, це може бути хлопці, але всі команди отримують м'ячі, по 10 м'ячів від Федерації футболу України, Федерації футболу Миколаївської області. Це дуже, їх дійсно не вистачає школам, особливо сільської місцевості, та вони сьогодні отримують м'ячі і подарунки. Сьогодні не буде переможців, переможці будуть номінальні, сьогодні всі діти переможці, сьогодні свято. Переможцями турніру стали команди дитячо-юнацької спортивної школи Врадіївки, дитячо-юнацької спортивної школи Казанки, дитячо-юнацької спортивної школи Братського і миколаївська команда Торпедо. Олександр Грейс, Василь Філімон, новини на Суспільному, Миколаїв. Це була остання новина випуску. Наступний випуск вмикайте о 17:00. Бажаю вам гарного дня.